Смілянська школа номер 3, колегіум роботи якої очолює директор, а за вибором громади і депутат міськради Тетяна Карло, є однією з найбільш прогресивних шкіл Сміли. Цього року цей навчальний заклад єдиний в місті долучився до участі у всеукраїнському фестивалі PlayFest. Сміла ТВ як інформаційний партнер закладу в цьому проєкті підготувала кілька відеоматеріалів. І ось 27 травня під час завершальних зйомок наша знімальна група стала свідком неприємного інциденту. Ціль нашого візиту у зв'язку із дорученням заступника міського голови від 26.05.2020 номер 19. 27.05.2020 ми прийшли провести службову перевірку з питань дотримання вимог розпоряджень міського голови від 30.03.2020 номер 79-р про заходи щодо економії бюджетних коштів виконавчими органами Смілянської міської ради та від 31.03.2020 номер 80-р про внесення змін до розпорядження міського голови від 30.03.2020 номер 79 про заходи щодо економії бюджетних коштів виконавчими органами Смілянської міської ради адміністрацією навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 3 колегіум». Для проведення перевірки призначено комісію. Питання до вас, як то кажуть, основне. Угу. Чи заключалися вами договори з 1.04.2020 року? Да. Будь ласка, тоді надайте нам їх. Договори? А вони надруковані, вони висвітлені час. Всі на ProZorro. Я розумію, зможете їх надати нам? Так, і завірені копії. І завірені копії, вони, будь ласка. Вони офіційно є на сайтах. Вибачте, будь ласка, у нас перевірка. Да. Ну, і в зв'язку з цим прошу надати нам. Хорошо. Угу. Я єдине, що я так розумію, що мене зараз вирішили перевірити відповідно до розпорядження міського голови від 30.03.2020 року про заходи щодо, я читаю це розпорядження, про заходи щодо економії бюджетних коштів виконавчим комітетом. В розпорядженні тут два пункти, і пункт перший написано наступним чином. Скажіть мені, будь ласка, а що цікавить конкретно, в чому є порушення, бо я далі буду, що треба, можу пояснити. Там в іншому розпорядженні. Щодо номер 80 зазначено, що заборонити укладати договори з 1.04, це розпорядження міського голови. Ви ж теж його знаєте. Так, да, тільки я його отримала аж 15.04, а договори були укладені 13.04. Дійсно були укладені договори на закупівлю елементів системи опалення і ремонт систем елементів системи опалення, то якраз це було зроблено з тією метою на виконання вимог ось цих двох наказів. Тому що, по-перше, починаючи, я не знаю, з якого, напевно, 17-го року, заступник з господарської роботи, якщо треба, може принести. Валентина Іванівна, принеси, будь ласка, папочку із листами, з якими ми зверталися неодноразово до управління освіти, щоб вони нам допомогли з виділенням коштів на ремонт системи опалення. Тому що починаючи з якогось 15-го року, кожного року, ось сидить інженер з технагляду, він у вас член комісії, він знає, в якому занедбаному стані в нас система опалення, тому що кожного року, і Марія Андріївна якраз воно ще вона зараз працює заступником з навчально-виховної роботи, була начальником відділу освіти, то в курсі справи, що у нас в надебаному стані система опалення, у нас були протікання, а цей рік ми взагалі єлі дожили, я вам чесно кажу. Тому що можна показати фотографії, Світлана Миколаївна, принесіть, будь ласка, фотографії занедбаного стану, де є протікання, намотування, батарей, труб, зношена, да, як зношена система, тому що в 69-го року вона була побудована. От така ситуація. Так я хочу сказати, що по коду 2210 і по коду 2240 у нас були виділені кошти рішенням сесії міської ради. У нас були планові призначення. І ось ці призначення якраз по коду 2210 були на суму 187 тисяч. І вони ось розписані в мене. І по коду 2240 – 199 тисяч. Ми повністю всі суми були вмістилися по закупівлі елементів системи опалення і виконання робіт. І ми уклали дійсно договори. Воно все виконано, взяті в казначействі були юридичні зобов'язання фінансові. Думаю, що ми зробили нормальну справу.
Тому що якби ми це не зробили, то в нас би не було початку опалювального сезону, і ми б не змогли, вибачте, далі дотримуватися вимог заходів по запобіганню коронавірусу. Чи може я не права? Зрозумівши, що кошти виділили, а тепер не знаючи, як покарати неслухняну владі депутатку, допікають її як керівника за те, що встигла їх освоїти і розпочати роботи по заміні системи опалення в закладі, дехто з присутніх не стримався. Хвилинку буквально. Ви прийшли виконати чиюсь забаганку. У вас просто заказуха. Ви прийшли покарати вчителя, педагога, заслуженого, за те, що вона як депутат неслухняна, то майте на увазі, що ми цим питанням вже дуже зацікавилися, дуже, надзвичайно. На рівень всієї країни ми вас виведемо. Тому ви прийшли з усними питаннями, вам на них відповіли. Усних питань у нас не було. Як? Ви задавали питання? У нас була конкретна... Ви задали питання. До побачення. Раз ми вже сюди потрапили, я б дуже попросила представників, можливо, юриста, можливо, вас як заступника голови комісії, прокоментувати все ж таки те повідомлення, яке збурило там соцмережі і громаду міста в цілому, ну от вас як представники відділу освіти. Яке конкретно повідомлення вас цікавить? Телефонограма про те, що призупиняють всі по захищеним статтям. Мене повідомив Геннадій Григорій. Я чись була певна, що ви як представники відділу освіти перші мали. Особисто я ніяких коментарів давати не буду. З цим звертайтесь до очільників, будь ласка. Це перше. По-друге, знову ж треба засліджувати, яким чином воно потрапило в соціальну мережу. Не стримували обурення діями міських чиновників і батьки, які стали, як і журналісти, випадковими свідками незрозумілої перевірки. Якщо ви мені покажете хоч одну школу, в яку вкладається стільки, навіть не коштів, а енергії, якщо ще хоч один директор живе цією школою, покажіть мені. Я не можу зрозуміти, для чого це. Якщо хтось хоче виграти на майбутніх виборах, якщо це якісь політичні ігри, то це не до дітей. Я не розумію, для чого це все використовувати на фоні дітей. Та директора закладу виявилася гостинною. Перевіряльників вона запросила оглянути закуплені новенькі батареї, частину з яких вже встигла встановити в школі. Показала й замінену систему опалення в навчальних класах. У тому, що кошти використали за призначенням, усі отримали можливість пересвідчитися, як то кажуть, на власні очі. Демонтаж, як робили при влаштуванні цих нових батареїв, вони прямо отако в руках воно залишалось. Хлопці казали, боже, це так вчасно ви зробили. Вже вони фізично, правда, застарілі морально. 69-го року, да. Змонтована система вже там опалення. Люди. Ні, по великому рахунку, ви просто гідравлічні випробування би навіть не пройшли. А це все гниле було. Ось та обратка, ось там знімали обратку, то вона... Я дуже фотографувала, тому що страх. Частина труби була на фарбі залишена. Так. Шановні, я хочу сказати, я не знаю, в чому я там винна. Ваша комісія має вирішувати питання, але в мене на столі два накази Міністерства освіти, витяги з яких я вам зачитала. І я маю, як директор школи, дбати про матеріально-технічну базу. І принаймні зараз йде підготовка до опалювального сезону. І без оцієї роботи, ось у вас інженер з технагляду, технічно грамотна людина, він може сказати, що у нас не розпочнеться опалювальний сезон в школі, не дивлячись на те, що ось і Вікторія Миколаївна, тут діти навчаються, то вона знає, що тут завжди тепло. Але цей би опалювальний сезон уже просто він би не розпочався. Ми акумулювали всі кошти, які були, і ми тому заложили, і тільки нам дали планові призначення, ми їх зразу заклали. І розписали, що ми будемо робити ці роботи. Це були заплановані, а не вчора придумані так. Просто так на пустому місці. Таких керівників, які вчасно використовують планові призначення, треба підтримувати. Колись наказували керівників за те, що вони не використали вчасно планові призначення. А це робиться для дітей. Коли почався карантин, ми почали швиденько робити дотучі роботи, щоб не втрачати цей час. Вирішили зробити, а тепер
те, що маємо. Але мені не соромно за це, що ми зробили, тому що це зробили для дітей, шановні, знаєте. Можна мені ліпити догану з роботи, знімати, що ви там хочете, це таке питання 78-ме, робіть, що хочете. Але оце все зроблено, то я буду знати, що воно почнеться, опалювальний сезон. Я просто раджу всім попрацювати директором школи. Навіть представники управління освіти, які з'явилися у складі комісії, теж погодилися, що мережі теплопостачання в даному закладі дійсно потребували термінової заміни. Та все ж висновки роботи комісії пообіцяли озвучити не раніше, як на початку наступного тижня.